У місті Мукачево на вулиці Федорова біля Мукачівського дитячо-юнацького центру дозвілля організували видачу гуманітарної допомоги вимушено переміщеним особам. Аби отримати пакунки, переселенці повинні надати волонтерам довідку, підтверджуючи їх статус, лише після чого могли взяти необхідний одяг. Це ми займаємося благодійністю. Місцевий благодійний фонд «Сполох» називається. І ми вивозимо по місту, роздаємо переселенцям речі по справці о переселенні. Тому що багато з переселенців виїхали ще взимку і не мають змоги взяти з собою або якісь додаткові речі. Ми видаємо, роздаємо. Тут можна знайти і все необхідне для дітей – іграшки, одяг, каші, соки, молоко та солодощі. Діткам даємо іграшки і молоко, набори. Тому що це якби підтримати людей в такий складний час – це дуже важливо. Кожен переселенець може отримати сезонний одяг, який обирає самостійно в залежності від подобань та свого смаку. Також на поличках було і взуття, продукти та засоби особистої гігієни. Чудово, що люди організовуються для допомоги один одному. В наш час це як ніколи необхідно.